Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. 18 квітня відзначається День пам'яток історії та культури України, а також Міжнародний день пам'яток і визначних місць. Сьогодні про все це, про культурну спадщину Дніпропетровщини, будемо говорити разом з нашою гостею, директоркою обласного центру з охорони історико-культурних цінностей, заслужений працівник культури України, член Українського національного комітету Міжнародної ради з питань пам'яток і визначних місць Лідією Миколаївною Голубчик. Лідія Миколаївна, ми вас вітаємо у нашому прес-центрі. Одразу хочеться розпочати з такої теоретичної частини. Розкажіть, будь ласка, про діяльність вашого центру, чим займаєтесь і яким чином сприяєте збереженню нерухомих об'єктів культурної спадщини області та їх популяризації? Ну, я вас теж хочу привітати з нашим професійним святом Днем пам'яток, тому що всі ми з вами живемо в цьому чудовому світі, в якому є минулщина, яка зберігається у нас наочно через пам'ятки історії і культури. День пам'яток був започаткований в 99-му році як державне свято. З цього дня ми його святкуємо. Ми – це співробітники, в тому числі Дніпропетровського обласного центру. Я хочу Дніпропетровського обласного центру з охорони історико-культурних цінностей, така довга назва. Я хочу сказати, що наше підприємство унікальне, унікальне для області. І будемо казати, таких, як ми, підприємств по Україні дуже небагато, десь до десятка. Коли вони були створені, ці центри, що це за центри такі? Розумієте, нам іноді виставляють всі рахунки по збереженню культурної спадщини, які тільки є у нашій Дніпропетровській області. Ми – заклад культури, який створений розпорядженням голови обласної державної адміністрації, тому що функція охорони культурної спадщини покладена на органи державної влади і місцевого самоврядування. Верхівка цього айсберга владного пам'яткоохоронного – це, звичайно, державна обласна адміністрація. І обласна адміністрація нас створила в 98-му році як експертний заклад, який надає допомогу органам державної влади по збереженню об'єктів культурної спадщини. Це виписано у нас в нашому положенні, яке теж затверджено розпорядженням голови обласної державної адміністрації. Дві головні функції – це надання допомоги органам державної влади і місцевого самоврядування, а також здійснення самостійних науково-дослідних робіт. Тобто здійснення будь-якої експертизи, документації або будь-яких проєктів, які необхідно. І ми надаємо поради. На сьогоднішній день у нас невелика установа. Нас всього разом із директором і бухгалтерським обліком 13 одиниць на всю Дніпропетровську область, як раніше було 22 райони і 13 міст обласного підпорядкування. Але з кожним із територіальних громад ми спілкуємося. Зараз у нас, ви ж знаєте, децентралізація, і у нас створено 86 об'єднаних територіальних громад. Це такі нові громадські об'єднання, які поки що не розуміють, що вони первинна ланка в охороні культурної спадщини. Багато хто з них поки ще не розуміє цього. І ось ми з ними на постійному зв'язку. Якщо відкрити мою записну в мобільному, то там можна побачити Глеювацька ОТГ, Апострівська ОТГ, Девладівська ОТГ і так далі, через зап'яту, і вони дзвонять, і вони консультуються. А як нам бути з тим питанням, з цим? Як нам взяти на облік пам'ятки, на фінансовий облік пам'ятки, не на облік юридичний якогось об'єкта, а як нам взяти на баланс цю пам'ятку, що нам з цією пам'яткою можна робити, а що не можна. Оці ці питання ми в режимі онлайн кожного дня з ними вирішуємо. А крім того, як я сказала, проводимо ще й свої наукові роботи. Що ж, я вдячна вам за відповідь. Розкажіть, будь ласка, наскільки взагалі багато в нашій області цих історичних пам'яток? Це десятки, це сотні, тисячі? У нас дуже багато пам'яток. Будемо казати,
Ну, чим більш активніші пам'яткоохоронці в області, тим більше пам'яток на державному обліку. Я хочу сказати, що наша область тримає одне з перших місць за кількістю пам'яток в Україні, за кількістю пам'яток тільки облікованих. Не взагалі пам'яток, тому що необхідно розрізняти пам'ятка, яка перейшла юридичне облікування і стала пам'яткою, і об'єкт, який ще не пройшов державне юридичне облікування і поки ще не є юридичною пам'яткою. Так от на сьогоднішній день у нас майже 12 800 пам'яток. І це пам'ятки археології, історії, монументального іскусства, архітектури, містобудування. Самий потужний ряд пам'яток – це пам'ятки археології. Це наші степи, які переповнені пам'ятками археології, курганами або давніми місцями проживання давніх людей. Вони взяті на облік і взяті і беруться досі на державний облік. І ось по кількості пам'яток – одне з перших місць в Україні. Дійсно, дуже велика цифра. Яким чином ось цей процес охорони культурної спадщини відбувається? Як всі ці пам'ятки зберігаються для майбутніх, для наступних поколінь? Ну, для того, щоб пам'ятка була захищена юридично, об'єкт будь-який історичний, для того, щоб він був захищений, він повинен пройти юридичне облікування пам'яткоохоронне. Що це значить? Він повинен бути взятий на державний облік. Все в державах упорядковано і все в державах унормовано. Так само і у нас в Україні. Є закон про охорону культурної спадщини. Це базовий закон, який Україна прийняла в 2000 році. От уже 21 рік цей закон діє. І в цьому законі чітко виписано, хто за що відповідає. Значить, стаття 3 – це державне управління у сфері охорони культурної спадщини, і починається воно від Кабінету міністрів, через центральний орган виконавчої влади в сфері охорони культурної спадщини, на сьогоднішній день це Міністерство культури і інформаційної політики, а далі обласні державні адміністрації, а далі районні державні адміністрації і голови виконавчих органів сільської, селищної, міської ради. Тобто, якщо іти так казати простою мовою, то керівником охорони культурної спадщини в області є голова обласної державної адміністрації, а в містах голови мери, тобто голови виконкомів міських сільських рад. І от ці гілок влади у кожного центрального органу, обласного, районного, виконкомів є свої повноваження. Вони всі виписані. Стаття 6, частина 1 – це область, стаття 6, частина 2 – це райони і виконкоми сільських, селищних, міських рад, ну і 5 – це центральний орган. Що я хочу сказати? Всі органи державної влади в сфері охорони культурної спадщини, як і в інших сферах, вони повинні діяти тільки в межах своєї компетенції. Тоді буде порядок в державі, не буде хаосу, і відповідати за ті завдання, які за ними записані. Ну, на це наголошує і 19 стаття Конституції України, де сказано, що кожен орган державної влади місцевого самоврядування повинен діяти в межах своєї компетенції. Ну, ось ми для цих органів, і ще раз повертаючись до Дніпропетровського обласного центру, і є тим дорадчим органом, тим експертом, тим радником, який знає пам'яткоохоронну сферу і завжди може надати допомогу. Скажіть, будь ласка, от у нас, якщо говорити безпосередньо за наше місто, за Дніпро, то на багатьох вулицях, там вулиці Шевченка, Січових Стрільців, є історичні будівлі. Окрім того, там тривають якісь нові забудови, і певно забудовники зацікавлені в тому, щоб історичну архітектуру старовинну знести, щоб звільнити, скажімо так, ділянку. Їм це вдається, чи все ж таки ці історичні будівлі залишаються захищеними? Значить, закон про охорону культурної спадщини, закон про містобудівну діяльність і решті та нормативних документів розказують, як жити місту, як йому зберігати своє історичне середовище, хто за що відповідає.
І, наприклад, у нас в місті розроблений генеральний план і затверджений, в структурі якого розроблений історико-архітектурний опорний план. Тобто на цей опорний план, який є окрема, але частина генерального плану, нанесені все історичне середовище, воно класифіковане. Тобто показані пам'ятки архітектури, історії, монументального мистецтва, природи, показана цінна історична збудова. Якщо ми відкриємо цей документ, відкриємо, а він знаходиться на сайті міста, то ми побачимо, значить, цінна історична забудова, малоцінна історична забудова, рядова історична забудова або нецінні будівлі. Все це на головному кресленнику винесено, щоб не читати томи цього документу, і виписані режими збереження. Звичайно, історичне середовище не може руйнуватись. За більшістю скомпонованих пам'яток у місті виділено 3 ареали історичних, які затверджені центральним органом. Це центральний історичний ареал, ось ми з вами в ньому зараз знаходимося, вулиця, на якій ми знаходимося, Староказацька, це середина, можна сказати, цього центрального історичного ареалу. І ще 2 ареали, південний і західний історичні ареали, де більш всього сконцентровані об'єкти культурної спадщини і історичне середовище. І в цьому документі чітко виписано, що якщо будівля має історичний зміст, вона цінна з історичної точки, навіть якщо вона не пам'ятка. А цінна історична забудова – це не пам'ятка, вона не прописана в законі. Але в нормативах виписано, що вона повинна бути збережена. Основні її характеристики повинні бути збережені при будівництві. Це перший момент. Другий. По повноваженням дозвіл на будівництво в історичних ареалах надає центральний орган виконавчої влади – Міністерство культури. Дозвіл на будівництво. А як він надає цей дозвіл? Тільки в тому разі, якщо йому буде надана науково-проектна документація нового будівництва, і ця науково-проектна документація буде затверджена Міністерством культури. У Міністерстві культури діє дорадчий орган, науково-методична рада, в яку вона міжвідомча, туди включені фахівці із всіх, де вони тільки не працюють, архітектори, історики, археологи, вони розглядають ці проекти на своїх засіданнях і радять Міністерству культури інформаційної політики щодо погодження або непогодження того чи іншого будівництва. Той, хто розробив цей проєкт будівництва, це не просто забудовник, а він винаймає архітекторів, які працюють з історичним середовищем. У них для цього є певні сертифікати. Вони повинні обґрунтувати і висотність, і габаріти нової будівлі. Ну, так вимагає закон. Тобто, якщо хтось входить на територію, то він не може отримати дозвіл на будівництво ні в області, ні в місті, тільки Міністерство культури. Чи бувають дикі забудовники? Ну, мабуть, бувають. Значить, але це питання вже до правоохоронних органів. У нас є прокуратура, у нас зараз поліція дуже займається так ретельно пам'ятками, йдуть запити на область, щоб дали їм розуміння законності чи незаконності тих чи інших дій. І у нас навіть Служба безпеки України є відповідні підрозділи, які займаються охорони культурної спадщини разом із усіма. До речі, ви вже неодноразово зазначали, що про цінність історичних об'єктів. А чи буває, ось настає такий момент, коли історичний об'єкт цю цінність втрачає? Ви знаєте, поганий стан об'єкта не є привідом не взяти його на державний облік, тому що він може бути відремонтований, відреставрований, пристосований. І пам'ятка може бути виключена. Ну, якщо ми розмовляємо про пам'ятку архітектури, вона може бути виключена із обліку, якщо вона фізично перестала існувати. Ну, внаслідок дуже поганого стану вона рухнула. Все, немає габаритів, є тільки фундамент.
тоді вже пам'ятки не існує. Або пам'ятка археології, яка досліджена. От пам'ятки археології – це той вид пам'яток, який може бути, і закон передбачає, досліджений, а при дослідженні, на жаль, він перестає існувати фізично. Він перетворюється у науковий матеріал. Знайдені артефакти здають в музей, отримані під час польового дослідження картинки фотофіксуються, поховання, наприклад, або якісь рештки в землі культурного шару, вони фотографуються, закреслюються, стають науковими звітами, а тоді вже перекочовують у наукові видання, робляться якісь наукові висновки, але пам'ятка перестає фізично існувати. От ви знаєте, зараз, я хотіла вам сказати, проводяться розкопки в Новоолександрівці, ну і тут почалось серед пересічних громадян крики, що руйнують курган, що, значить, варвари і так далі. А це розкопки планові. Їх дуже небагато у нас в області, тому що, ви ж розумієте, дослідження пам'ятки археології – це великі кошти. Це техніка, це науковий потенціал, це тоді вже наукова обробка всіх матеріалів, всі аналізи, які тільки можуть бути проведені по остеологічному матеріалу там, і так далі, на час виникнення цього поховання, на якісь інші моменти антропологічні. Дослідження, все це дуже дорого. І тому дуже рідко такі об'єкти досліджуються. От я хочу сказати, що і тому, якщо є потреба, це не забаганка когось, а якщо є потреба провести роботи, то такі роботи проводяться. Ось, наприклад, у нас будується дорога об'їзна. Ми всі про неї знаємо, значить, такий дуже великий проєкт. Але під час проведення цього будівництва було відкрито багато археологічних об'єктів археологами, частина з них була досліджена, а та, яка не була досліджена, тепер буде нами, пам'яткоохоронцями області, поставлена на державний облік через рішення обласної державної адміністрації. До речі, одне із завдання наших, ми зараз збираємо матеріали, готуємо матеріали під розпорядження губернатора щодо подальшого облікування пам'яток. Тобто, поки пам'ятка існує, навіть вона, якщо вона в поганому стані, вона повинна зберігатись. Власник, пише закон, зобов'язаний пам'ятку зберігати. Якщо власник не зберігає пам'ятку, закон передбачає навіть вилучення цієї пам'ятника, цього пам'ятника у власника. Ну, звичайно, через суд. Не просто ж так прийшли і вилучили, тому що ми цього захотіли. А, звичайно, через судові позови і так далі. Ну, так нам розказує закон. Лідія Миколаївна, на жаль, ще от дуже залишилося багато питань, але наша прес-конференція добігає кінця. Я хочу, щоб ви продемонстрували те, що ви нам сьогодні принесли. Ви прийшли з матеріалами. Значить, я хотіла сказати, що крім того, що ми працюємо як пам'яткоохоронці і готуємо до облікування, і подаємо губернатору матеріали на облікування первинне, і тоді подаємо в Київ центральному органу облікову документацію на внесення пам'яток в державний реєстр, ми займаємося ще популяризацією. І ось я принесла вам видання, це свіженьке видання. Значить, наш центр, ну, можна сказати так, є центром, який формує ці видання, збирає наукову інформацію про пам'ятки. Ось, наприклад, пам'ятки історії та культури міста Покров. Ми видаємо такі пам'ятки, у нас уже серія, 8 випусків вийшло. Значить, пам'ятки міста Покров, пам'ятки Софіївського району, це поки що в старому адміністративному поділі, значить, Софіївського району. Це унікальні, енциклопедичні, наукові-довідкові видання, в яких ми з вами можемо прочитати про всі пам'ятки Софіївського району. Всі. Тут фотографії цих пам'яток є і навіть цвітні ілюстрації найбільш видатних, вибачте, зараз покажу, видатних пам'яток. Ось, наприклад, кургани Софіївського району, які вони є, значить, дуже красиві в полях. Ось, наприклад, навершя штандартів скіфських царів, це такі бронзові.
випадково знайдені в землі археологами, які проводили розвідки у нас на територію. Тобто земля зберігає дуже багато цінних речей. Чому і працюють чорні, яких треба ганяти з цих полів. Значить, от, наприклад, Софіївський район, він містить більше тисячі пам'яток. Опис більше тисячі пам'яток. Крім того, тут попередньо даються нариси наукові по району з архівних джерел, ніде такого немає. Тобто оці книжки дуже важливі для всіх, хто цікавиться історією краю, хто цікавиться пам'ятками, зокрема. Для всіх бібліотек ці книжки будуть передані для користування. Лідія Миколаївна, я вдячна вам за нашу розмову, за нашу прес-конференцію. Дійсно, тема дуже цікава, і за 20 хвилин все запитати, все розказати неможливо, тож будемо запрошувати вас ще. Сьогодні вдячні вам за наше спілкування. Говорила разом з директоркою обласного центру з охорони історико-культурних цінностей, заслуженим працівником культури України, членом Українського національного комітету Міжнародної ради з питань пам'яток і визначних місць Лідією Миколаївною Голубчик. Говорили про 18 квітня. У цей день відзначається День пам'яток історії та культури України, а також Міжнародний день пам'яток і визначних місць. А з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте!